Отже, повертаємося до студії першого ділового. Я нагадаю, що зараз в ефірі аналітичний вечір, і ми будемо сьогодні з нашими гостями говорити про результати роботи Державної податкової служби. Ще раз нагадаю наших гостей, зокрема, зараз поки що у мене в студії Олег Гетман, економіст, координатор експертних груп економічної платформи. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий вечір. Пізніше до нас приєднається і депутат від «Слуги народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Але розпочнемо поки що із вами. У нас дует. Отже, все ж таки, я зазначала на початку цієї програми, що ми не будемо торкатися теми кадрових ротацій, але я не можу все одне не спитати вас, чому зараз поясню. Оце ж таки, уряд вдається до кадрових ротацій в податковій службі, незважаючи на те, що все ж таки відомство показує динаміку зростання податкових зборів. Я зараз зазначу деякі цифри. Зокрема, міністр фінансів Сергій Марченко вважає, що Державна податкова служба працює зараз краще, ніж в попередні роки. І за останні півтора роки податкова служба додала в ефективності. За 11 місяців 2021 року служба зібрала на 30 мільярдів гривень більше, ніж заплановано. Також пан Марченко констатував, що за цей період, якщо порівнювати з минулим роком, то майже 30% приросту ПДВ, 54% приросту податку на прибуток і 16% за акцизом. Також міністр зазначив, що перевиконати за доходами планові показники бюджету вдалося багато в чому завдяки фіскальній системі, оскільки з точки зору економічних перспектив у нас немає особливого економічного буму. Отже, якщо звіт є такий про динаміку зростання податкових зборів, чому відбуваються тож ротації? Це точно не до мене питання, але я прокоментую. Ми, як аналітики, теж спостерігаємо покращення показників роботи Державної податкової служби, покращення динаміки зборів. І ми вирішили не лише за динамікою зборів міряти, а ми зробили комплексний моніторинг. Я трохи пізніше про нього розповім. По 7 критеріям ми заміряли роботу служби і можемо констатувати, що рік поточний, 2021, вона працює краще, ніж за останні 10 років. Значно краще. І це стосується і відшкодування ПДВ експортерам, і сервісних функцій, і цифровізації функцій, і по багатьом показникам. Ще детально будемо торкатися цих питань. Це ми пізніше обговоримо. Тому для мене, для нас, як аналітиків, це просто неймовірна дивна річ, навіщо змінювати, от були останні два керівника, це пан Любченко і пан Олійников. І пані Рубан ще також була нещодавно змінена. І Рубан змінена. Була заступником, а ці були головами, керівниками. Так, так. Перший був голова, другий ВО. І навіщо змінювати, по суті, людей, які впорядкували роботу цієї служби, чого не міг 10 років зробити ніхто, для нас це загадка, це просто дивина. Тим паче, в минулої програми, пам'ятаєте, ви говорили про те, що коли була озвучена звітність їхньої роботи, то доволі ця звітність, вона була позитивна. Все ж таки, у вас є якісь припущення? Тоді ми говорили про пана Олейнікова, що тут, все ж таки, є дійсно запитання, чому так відбулося. Щодо пані Наталі Рубан, ми з вами, в принципі, погоджувались на тому, що у бізнесу до неї багато запитань щодо... Якщо по пані Рубан, був звіт податкового комітету з незадовільною оцінкою, були якісь хоча б підстави, то по пану Олійникову взагалі для нас це просто неймовірна дивна новина, і за яким принципом вони це роблять, змінюють. Можливо, вони не аналізують динаміку, а за якимись іншими таємними своїми показниками. Ми цього не розуміємо, і ми не вітаємо такі... кулуарні якісь зміни. Тобто, на нашу думку, має бути встановлено чіткі KPI, вони мають бути публічні, громадськість має бути долучена до моніторингу, СМІ мають бути долучені до цього, і звільнення або навпаки премії, якісь похвали мають бути відповідно до цих показників. А тут зовсім просто дика річ, коли показники всі покращуються, бізнес у своїх опитуваннях зазначає, що показники покращуються, що працювати ДПС стало краще, і несподівано звільнюють керівників. Для нас це просто дика історія. Тож давайте тепер від кадрових ротацій все ж таки повернемося до цих позитивних показників зростання податкових зборів. Отже, зокрема, завдяки чому все це вдалося? Ми промоніторили ці показники, ми побачили, що
ну, так би мовити, найкраще по співвідношенню, ну, наприклад, ПДВ відшкодовано до ПДВ заявленого, цей показник був, ну, зазвичай був на рівні 85%, 90%, тобто 90% заявок задовільняли. То останній рік, 2020, і частина 2021, задоволено 97-99% заявок. Тобто експортери задоволені повністю, і тут взагалі навіть нема що. Давайте зупинимося тоді щодо зараз. Щодо додаткових надходжень, в нас є, ну, єдине припущення – це боротьба зі скрутками, яка останні два роки суттєво активізувалась. І за нашими іншим дослідженням, де ми вимірювали схеми, ми бачимо, що обсяги скруток падають кожен рік. Тобто, відповідно, схеми менше, надходження до бюджету більше. Давайте щодо відшкодування ПДВ, чому тоді тут такі позитивні зміни відбулися? Це сприяло цьому? Це ще заслуга 2017 року, був прийнятий закон про систему автоматичного відшкодування ПДВ і систему черги автоматичної. Потім були дуже суттєві перешкоди для імплементації цього закону. І тоді ще міністр фінансів пан Данилюк дотиснув це питання, і ця система повноцінно з 2018 року запрацювала. Але і далі були якісь певні перешкоди, якісь незрозумілі там внутрішні історії, і ще рік воно пробуксовувало. І далі з 19... Це ви про 19... СМКОР говорите, про блокування? Ні, це поки що система відшкодування. Це коли ви сплатили ПДВ, ви експортер, наприклад, так, там зернотрейдер, ви вивезли, і раніше, до 16-го року, це взагалі була неймовірна історія отримувати це відшкодування. Тобто ПДВ повернути, це потрібно було заплатити 20-30% просто хабар, просто відкат. Тобто це ще пан Назаров це вважав це взагалі привілеєм, що відшкодовується ПДВ. І взагалі, ну, це була просто дичина. З 17-го року воно почало потроху відшкодовуватися краще в автоматичному вже майже режимі. І в 19-20-му ми бачимо, що відшкодування йдуть майже на 97-99%. Тобто люди не платять хабарі, люди чітко за кілька місяців отримують назад свої відшкодування. І ну, це покращення суттєве для експортного бізнесу. Зрозуміло. Ще такий один нюанс. Давайте згадаємо, що вже три роки минуло, коли було розділено Державну фіскальну службу на Державну митну і Державну податкову службу. Що з того ж часу змінилося в роботі податкових органів і взагалі мета, задля якої все це робилося, вона досягнута? Ну, вони таким чином хотіли запустити реформу. Тобто, набагато простіше з нуля створювати службу. Тоді є можливість оголосити конкурси, набирати кадри на прозорих конкурсах на посади. Да. Ну, тобто, суттєво оновити служби, тому що просто перезавантажити старий орган, ну, навіть якщо звільнити мета, там майже всіх, оновити суттєво служби, перезавантажити, дати задля можливість чого, пане Олеже? Задля покращення їх роботи, задля зменшення корупції. Тобто, за всіми дослідженнями, зокрема, Transparency International робили ці дослідження 16-17-18. Ця ДФС, об'єднана податкова митна служба, вона була на перших місцях по рівню корупції. Вона випереджала суди, інші там правоохоронні органи. Вона була першим місцем по рівню корупції. Вирішили це змінити, набрати на підвищити зарплати, набрати на прозорих конкурсах працівників. І у Державній податковій службі це вдалося. В Державній митній службі ми міряли, робили теж такий моніторинг, повний провал. Тобто реформа не почалась навіть. Тобто, чи були такі моменти в цій реформі здійснені з огляду на те, що було зменшено тиск на бізнес? Ну і, в принципі, бізнес дисциплінувався в сегменті сплати податків. Було досягнуто це? Було зменшено тиск. Тиск на бізнес з боку податкових, так. Ну, мені складно сказати, що саме спрацювало. Це рух з різних боків. Тобто Державна податкова почала краще працювати, відповідно, вона почала звертати більше уваги на тіньові схеми.
вона почала більше свого ресурсу зосереджувати на офшорних схемах, які теж зменшились, на схемах із ПДВ, із скрутками, з втратами ПДВ. Тобто податкова почала краще працювати із чорним бізнесом, менше звертати уваги на білий бізнес. І, відповідно, це був рух з різних сторін, і вся система почала працювати краще. Хто саме був найбільший молодець, ну... Зрозуміло, пане Олеже. Отже, також зараз дуже багато говориться про те, аби необхідно вирівняти і створити рівні умови для сплати податків. Тут першочергово йдеться про те, що впродовж 30 років існували певні преференції оподаткування для певних структур. Мається на увазі, що на четвертій групі спрощеної системи оподаткування працюють більше 52 суб'єктів підприємництва з мільярдним обсягом доходів, які здійснюють діяльність у сфері рослинництва і тваринництва. При цьому вони сплачують фіксований сільськогосподарський податок і в десятки разів менше сплачують податку на додану вартість. Якісь конкретні в цьому плані відомство вживало кроки, аби вирівнювати цей податковий ландшафт і прирівнювати все ж таки однакові умови для всіх учасників? Ну, дивіться, це не може зробити Державна податкова служба, тому що вона працює в межах чинного законодавства. Якщо законодавець цю лазівку в законодавстві залишив, і четверта група, вона може працювати на будь-яких обсягах, то податкова не може зробити, ці суб'єкти працюють в межах чинного законодавства. Єдине, що можна зробити, це законодавець має поставити верхній поріг по четвертій групі, наприклад, 200 мільйонів, чи там 150 мільйонів, чи 300 мільйонів, і все, і завершити цю історію. Тобто, всі групи єдиного податку мають бути обмежені за верхньою межою, як це є на першій, другій, третій групі. Тобто це те ж саме. Тобто зараз ще ця ситуація залишається, я так розумію? Ну, поки що так, да, але ненадовго. Ненадовго. Ну, я гадаю, що парламентарі цю діру вже побачили і найближчим часом з нею вирішиться питання. Пане Олеже, от, зокрема, зараз до вас таке буде особисте запитання. Можна сказати, ви експерт, да, от, з вашої експертної платформи, ви і ваші колеги робили таку підзвітність роботи Державної податкової служби за 10 років. І все ж таки ваш аналіз, от, на початку діалогу я почула, що ви були згодні з паном Марченко, що тільки за останні півтори роки дійсно найкращі показники податкової служби, але все ж таки ваш аналіз говорить про те, що найкраще податки збирали в 2017-2018 роках. Про Марченка я вам сказала, що він навпаки говорив, що це були півтори останні роки. Що тут, в чому тут суперечливість? Чому все ж таки різні оцінки? Дивіться, немає суперечності насправді. Ми тут нижче, ну, за формальними показниками ми отримали за відсотковим співвідношенням ПДВ до валового внутрішнього продукту, ПДВ до кінцевих витрат. Ми отримали такі показники, що начебто краще збирали з 17-18 роках. Але далі ми тут на кілька сторінок розписуємо в нашому дослідженні, воно опубліковано на сайті наших аналітичних центрів, за рахунок чого це сталося. Тому що в 2017 році, коли запрацювала система блокування податкових накладних, SMCOR, вона була неймовірно жорстка, з неймовірно жорсткими критеріями. Під неї потрапив не лише схемний бізнес, а потрапив білий бізнес. Угу. На рахунках білого бізнесу, на спецрахунках, було заблоковано десятки мільярдів гривень. Були ще тут кілька додаткових, ми пишемо. Тобто, за формальними показниками, начебто, в 17-му році підскочив цей зібраний податок. Але насправді це були просто, це було заблоковані... Іншими словами, помилкові моменти, коли масово блокувалися там, де і необхідності не було, як такої. Так, потім ще у 18-19 році почались певні пільги на певні товари. Це було там сонячні батареї, вітрогенератори, антиковідні товари. Тому, знов таки, співвідношення, якщо ми беремо валовий продукт до зібраного ПДВ, воно почало знижуватись. Але не за рахунок того, що почали гірше працювати податкова служба чи хтось, а за рахунок таких змін до законодавства. І нарешті, у 2021 році, ми бачимо на нашому графіці, ну, мабуть, якщо можливо, показати графік. Так, звісно. Показати графік. Просимо, будь ласка, панове режисери, покажіть графіку. Да.
І на цьому графіку ми бачимо, що ось тільки-тільки у 2021 році, незважаючи на всі пільги, які так і залишились по ПДВ, незважаючи на всі виключення, по державній податковій службі співвідношення КСВ, кінцевих споживчих витрат, до ПДВ почало значно покращувати. І вже обігнало рівень, ну, тобто найкращий показник за всі роки, навіть краще, ніж у 2011-му і краще, ніж в 2017-му з блокуванням. Тобто ефективність збору податку в 2021 році, ну, за нашими показниками, внутрішнього ПДВ стала найкраща. Угу. Митницю ви теж бачите на графіку. Митниця рухається в хвильоподібно, і складно сказати, наче в 2021 році вона почала працювати трохи краще, а перед цим два роки був суттєвий провал. Угу. Тобто, ну, по ДПС, Державній податковій службі, ми бачимо найкращі показники за 2021 році. По митниці вони тільки-тільки почали трохи вирівнюватись. Можна припустити, що якісь з останніх керівників митниці, які міняються просто щомісяця майже, можна припустити, що останній почав щось робити у вірному напрямку, але поки що ми ще, ну, фінально рано говорити, не пізніше можемо, буде видно все буде це. Додатковий аналіз. Зрозуміло, дуже дякую за таке детальне роз'яснення, пане Олеже. Я зараз зазначу на тому, що ми перерваємося на невелику паузу, і потім пізніше до нас ще доєднається Ольга Василевська-Смаглюк, народний депутат «Слуги народу». Отже, не перемикайтеся, через буквально кілька хвилин ми повернемося.